На Київщині мешканці багатоповерхівки знайшли у своєму підвалі корпуси від снарядів реактивної системи «Град», загалом близько 200 одиниць. Частини боєприпасів ще радянського виробництва, втім, на вигляд як нові, не вистачає тільки боєголовок. Наразі в міліції шукають власника добра, а рятувальники вивозять усе подалі про всяк випадок. Село Горенич, лічені кілометри від Києва. Вибухотехніки виносять з підвалу багатоповерхівки корпуси залпових ракет. Їх у купі залізяча розгледів оцей чоловік. Здесь ми вчора посчитали около 200 штук, 100, якщо бути точно, 194. Судя по цим маркировкам, це комплектуючі к ракеті ТОП. Багатоповерхівку ще не добудовано, але там давно живуть десятки людей. Обнишпорити приміщення Олексія змусила наполегливість, із якою забудовник вимагав у нього ключі від підвалу. Видел в углу эти трубы, прикиданные мусором. Я, когда мусор сверху снял, то увидел какую-то маркировку на этих трубах. Зашел в интернет, забил первые 4 цифры, и у меня сразу выскочило, что это комплектующие к ракетному комплексу. На місце вже приїжджала міліція. Мешканцям сказали не турбуватися, мовляв, це звичайні водопровідні труби. Втім, у правому секторі приховувати правди не стали. Дивіться, маркировка RCI-12M – це маркировка порохового заряду, який сюди забивається в ці касети. Різьба там є десь заглушками. Ну, однозначно, не водопровідні труби. Це, як пишуть в протоколах, це труби, які схожі на касети до ракети. Мешканці будинку бідкаються. Запчастини до ракет у підвалі у наші часи – це не жарти. Крім цього, невідомо, що зберігається у закритих приміщеннях підвалу, а таких одразу кілька. В будь-який момент сюди можуть і щось страшніше привезти, тому що якщо додумались такі частини привезти, то можуть бути інші, там якісь зривателі, час такий. Мабуть, що час такий. Пронайдено вот это нечто. Є підозріння, що в цих закритих приміщеннях либо може теж це нечто знаходиться, а може там і начинка к этим, поскольку ці гільзи не стріляні, вони в маслі. Забудовник відхрещується від питань, мовляв, підвал не його, і що там зберігається, підприємець нібито не знає. Да. Вони використані, то не гільзи, то труба. Ви звідки знаєте, що це підвал не мій. Підвал не знаходиться на балансі юридичної особи. У міліції згодом підтвердили, це таки частини ракет, але придбані офіційно кілька років тому. Забудовник начебто збирався майструвати з них водопровід. Було зроблено висновок, що вони не являються небезпечними. Власник каже, щоб ми йому ці труби віддали, ми ще допрацюємо, ну, принаймні, напевно, ці труби все-таки віддамо. Випадки, щоб в цивілізованих країнах робили водопроводи з утилізованих ракет, вочевидь, настільки поодинокі, що про них мало що відомо.